На Запоріжжі кількість легальних працівників збільшилася на 572 особи. За три місяці 267 запорізьких роботодавців добровільно оформили трудові відносини з робітниками. Крім того, під час перевірок у 35 роботодавців були встановлені порушення. Зокрема, виявлено 48 неоформлених працівників, ще 52 робітника трудилися за угодами цивільно-правового характеру, які мали ознаки трудових. У ході перевірок керівники цих підприємств одразу подали майже 100 повідомлень про прийняття на роботу. В результаті легалізації трудових відносин до бюджетів було сплачено понад мільйон гривень податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску.